А тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. За останні місяці навантаження на лікарів цього травматологічного відділення зросло в декілька разів. В операційних хірурги проводять десятки годин. Найбільший відсоток поранених мають осколкові та мінно-вибухові травми. Этот больной долго лежал в реанимации, почти неделю лежал в реанимации. У него очень много ран, помимо перелома бедра, у него много мягкотканных ран и одного, и второго бедра. Вот. Поэтому сейчас функция аппарата только удержать. Після осколкових поранень кожен пацієнт ще проходить довгу реабілітацію. Уламки від снарядів мають велику кінетичну енергію. Вона розтрощує кістки та м'які тканини. Кінетична енергія розрушає м'які тканини. І помимо всіх, помимо інфекцій, помимо всього, ще йде травматизація дуже серйозної тканини. І ці тканини дуже тяжело заживають. За останній місяць збільшилась і кількість ампутацій. Росіяни розкидають по фронту міни, зокрема, ледь помітні пелюстки. Саме на такій міні підірвався Олександр. Досвідчений військовий, у якого за плечима бої з 15-го року. Разом з побратимами діставали з поля бою поранених, пішов у розвідку та наступив на міну. До пацанів я вже не зміг допомогти, тому що накривали жорстоко. Я знайшов якусь яму, бо касетні пішли, то заліз і там 4 дні прожив. За ці 5 днів, каже, через адреналін не відчував болю. До Дніпровської лікарні його привезли напередодні, але вже без стопи. Втім, прогнози, кажуть медики, позитивні. Ви вже ножка двігаєте? Ножка замечательно двигається, хорошо, да? А здесь не так. Бачите, до ЗСУ Олександр пішов на другий день повномасштабного російського вторгнення. Він хотів бути розвідником, та як і в 15-му служив піхоті. Попереду у нього не один місяць лікування та реабілітації, та проводити їх збирається з користю. Він вже готується до навчання на оператора дронів. Мріє літати на наших пташках. Сам коли стану ноги, піду на оператора дронів, ось так буду допомагати. Для дітей, для будущого покоління. Христина Венгеля Оскайте, Денис Сінейгін, Факт ICTV, єдині новини.